За останні 2 роки тарифи на стаціонарний телефонний зв'язок зростають вже вчетверте. Цього разу подорожчання торкнулось лише сільського населення. У селах та селищах телефонний зв'язок і надалі для підприємства залишається збитковим. Чому підвищують ціни? Тому що сільський телефонний зв'язок не рентабельний. Рахуйте, якщо би планується в нас зараз, скільки, десь 27 площадок інтернет є в селах. Тобто там, де є ще інтернет, люди ще користуються. А де немає інтернету, він просто не рентабельний. Ще одна причина зростання тарифів – ріст цін на енергоносії. Роман Лісович прогнозує, ймовірно, люди почнуть відмовлятися від стаціонарних телефонів. Останнє здорожчання на 10% не робить сільський телефонний зв'язок прибутковим. Для того, аби підприємство вийшло на нуль, каже Роман Лісович, тарифи мали б зрости приблизно на 50%. Наша область – це аграрна, тобто найбільше переживає сільське населення. Це в нас там такі 2 області на Україні є. І якщо взяти, то найбільше постраждають наші села, наші люди. При мінімальній зарплаті при мінімальній пенсії 1000 гривень, кожна людина рахує копійку, там 2 гривні чи гривня 80, де збільшення йде. Відтепер абонплата за основний телефонний апарат для населення у селах та селищах міського типу складає 19 гривень 66 копійок. Трохи дешевше обійдеться спарений телефон – 15,72. Зросли на 10% тарифи також для небюджетних підприємств, установ та організацій. Для бюджетних установ ціни не змінилися.